Денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства, відкрили в Івано-Франківську. Ініціативу реалізували у межах проєкту Фонду ООН у галузі народонаселення в Україні «Міста і громади вільні від домашнього насильства». В рамках проєкту ми допомагаємо створювати спеціалізовані служби підтримки, такі як денні центри, безпечні притулки і кризові кімнати для жінок, дівчат, які постраждали від насильства, їм треба терміново десь перебути ніч або побути довший період часу, а також мобільні бригади соціально-психологічної допомоги, тобто це психологи, соціальні працівники, які можна подзвонити і домовитись про зустріч там, де це потрібно для постраждалих осіб, там, де можна проконсультуватися, отримати психологічну підтримку і зрозуміти, що робити далі, і яка допомога в певній громаді доступна. Із постраждалими від домашнього насильства у Франківському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді працюють уже багато років. На базі закладу створено муніципальну мобільну бригаду, яка працює з відповідними викликами. Фахівці соціальної роботи разом із поліцією та службою дітей завжди вирушають за тими адресами, де скоїлося правопорушення. У новоствореному денному центрі жінка разом із дитиною зможуть отримати необхідну підтримку. Жінка, яка постраждала, вона протягом дня потребує підтримки. Потребує підтримки психологічної, потребує підтримки юридичної. І, власне, створення цього центру дає можливість жінкам приходити сюди впродовж дня і отримати в групових заняттях психологічну підтримку. І навіть тоді, коли жінка тут перебуває, її дитина може бути в іншому приміщенні і отримати психологічну допомогу, тобто окремо від матері, тому що є питання, які несумісні по роботі з матір'ю. Цьогоріч кількість випадків домашнього насильства, кажуть фахівці, зросла майже удвічі у порівнянні з минулим. За 6 місяців до центру зателефонували 244 скривджені вдома людини. Натомість за весь 2023 рік таких повідомлень було 369. Такий денний центр дасть можливість поспілкуватися і, скажімо, домашнє насильство не переросте ще більше. Зараз надзвичайно складний час, все-таки дуже багато стресів внаслідок війни, військових дій та різні ситуації в родинах. Хтось виїхав, хтось тут залишився, та чоловік на війні, жінка з дітьми тут, потім вертаються в сім'ю, в родину. Є багато таких обставин. І щоб правильно зреагувати, по-правильному зреагувати, зберегти сім'ю, дуже важливо, щоб такі центри працювали. Денний центр соціально-психологічної допомоги – це безплатний, доступний, а головне – безпечний простір, де в комфортних умовах постраждалі від насильства можуть отримати комплексну допомогу. Наталія Лозовик, Святослав Іванюк, телеканал 402.